Україна підбиває підсумки місцевих виборів. Ми вже знаємо точно, в яких великих містах, не всіх, звісно, перемогли чинні мери. Наприклад, це Київ, Маріуполь, Харків, Івано-Франківськ, Чернігів. Всюди. Так, але в більшості міст буде другий тур. Так, приміром, у Дніпрі, Одесі, Луцьку, Сумах, Львові. Вони відбудуться не одночасно, 15 та 22 листопада. Тож, виборча кампанія ще триває. Але цього тижня у фокусі уваги уже не вибори, а політична правова криза через рішення Конституційного суду. Ну, нагадаю, судді фактично зупинили електронне декларування для чиновників. Головним опонентом суддів виступив президент України. Володимир Зеленський вирішив звільнити частину суддів Конституційного суду. Він подав законопроект. Всіх. На початку... Не частину, всіх. Всіх. Подав законопроект, але на початку тижня він записав аудіозвернення до депутатів монобільшості. Ми можемо послухати уривок з цього звернення, чи ні? Дивна поведінка суддів Конституційного суду в лічені години поставила країну на грань катастрофи. Або країна буде знову втягнута в кривавий хаос, або держава як система прозорих правил і домовленостей припинить своє існування. Або ми нарешті станемо дійсно потужною політичною силою і скажемо своє вагоме слово. Ні. Так, і продовжуємо тему. Зараз з нами на зв'язку один з суддів Конституційного суду Ігор Сліденко, який, власне, брав участь в ухваленні цього рішення. Пане Ігоре, як ви нас чуєте, бачите? Є. Добрий вечір. Я чую вас. Одразу, коли розгорівся цей скандал, ви подали заяву на звільнення, заявили, що на вас чинився тиск з боку Офісу Президента. Може, вже час розкрити тайну, хто тиснув, в який спосіб? Розкажіть, будь ласка. По-перше, ви перекручуєте повністю всі події, так як вони відбувалися, не одразу після цих всіх подій, а задовго до цих всіх подій. Я подав заяву на звільнення ще 8 жовтня. Ну, принаймні, так склалося медійне враження, що саме внаслідок цього рішення... Наразі ми маємо змогу спостерігати інформаційну війну, яка розгортається в Україні за всіма правилами інформаційної війни. І ця війна характеризується значною кількістю фейків і новин, які не відповідають дійсності. І одна із цих новин, ви щойно її оголосили. Ну, добре, що ви на зв'язку, і ми зараз вас почуємо. Розкажіть, як було насправді? Що як було насправді? Ви подали свою заяву ще 8 жовтня. Скажіть, а через які саме причини? Що вас Ну, про тиск – це правда чи теж фейк, що на вас тиснуло? Так, це правда. Ну, от розкажіть про це, якщо можете. А ви можете що сказати, хто тиснув? Чи... Я вже розказав. Скажіть, будь ласка, ви зараз жили термін «війна», а між ким і ким? На вашу думку. Є такий латинський термін «bellum omnia contra omnes». Знаєте, що він означає? Всіх проти всіх. Звичайно, так. Оце зараз таке враження, що йде війна всіх проти всіх. І хто скористається плодами цієї війни, мені здається, ми побачимо дуже швидко. А розкажіть нам, будь ласка, добре, якщо не хочете говорити про тиск і хто тиснув, давайте поговоримо, значить, я не хочу власне, про саме тиск. Рішення. Так, відбувався тиск. Так, я це зафіксував. Так, я буду звертатися до зборів суддів. На зборі суддів це буде обговорено, і після цього я напишу відповідну заяву. А до цього я не можу, очевидно, назвати ніякі прізвища. Якщо ви думаєте, що я ці прізвища не назву ніколи, ви дуже сильно помиляєтеся. Більше того, ці люди зараз нас слухають, і вони прекрасно все це знають. Пане Ігорю, зрозумійте нас правильно, ми просто хочемо зробити це більш відкритим і зрозумілим, насамперед для телеглядачів, бо... Ні, перед телевізором... слід зробити зрозумілим спочатку для органів слідства. Тому що мова йде про кримінальний злочин, передбачений кримінальним кодексом. Давайте поговоримо по суті самого зараз рішення, яке було прийнято. От зараз буквально питання, і наступна пані Ірина Геращенко. От, власне, що неправильно у нас, да? Що треба було виправити... виправити в антикорупційному законодавстві. От давайте про саме рішення поговоримо. Що саме суперечило Конституції, на вашу думку? Ви не могли повторити запитання, я погано чую. Що саме, на вашу думку, суперечить Конституції у законі про е-декларування? Скажіть, ви читали рішення Конституційного суду? Романе.
Я думаю, що його, можливо, вже вся країна точно обговорила. Мабуть... Ну так, а якщо вся країна обговорила і зачитала, то чому ви мені задаєте це питання? Там чітко все сказано. Існуючий порядок, передбачений законом. Нас цікавить ваша думка. Існуючий порядок, передбачений законом про запобігання корупції, панове, тільки що по щодо контролю на ЗК над судовою владою, не відповідає принципу розподілу влади, зокрема, тому його розумінню, що виконавча влада ні за яких обставин не може контролювати судову. Це що стосується вад закону про запобігання корупції. Що стосується вад статті 366, прим, зі значком 1, або як ще говорять, то там проблеми менші, однак також і слід виправити шляхом усунення деяких слів із диспозицій, там дві диспозиції в нормі цього складу злочину. От і все. Запитання можна? А, пані... Так, до вас так, є запитання. Ірина Геращенко, перша задає питання. У нас тут майже у кожного, я дивлюся, є питання до вас. Дякую. Дякую, шановний пане Ігоре. По-перше, дозвольте подякувати вам за те, що ви не просто зафіксували факт тиску на вас, а й зробили цей факт публічним. І, наскільки я розумію, готові йти до кінця для того, щоб були розглянуті відповідні деталі і для того, щоб просто таким чином унеможливити тиск на судову гілку влади. Знаєте, це як боротьбі з корупцією. Для того, щоб боротися з корупцією, потрібно зафіксувати її факт і говорити про те, хто, коли, там, кому міг подібні дії пропонувати. Моє запитання наступне. Скажіть, будь ласка, чи законопроект президента, який так само було подано до Верховної Ради України щодо розпуску всього Конституційного суду, чи є цей закон так само тиском на судову гілку влади, і чи є це підставою для уже автоматичного порушення кримінальної справи за фактом посягання на злочин, на вашу думку? Дякую, пані Ірино. Так, абсолютно вірно. Я вважаю, і це моя особиста думка, але будь-який фаховий юрист, знайомий з українським законодавством, вам скаже, що самий дискурс, поставлений президентом щодо Конституційного суду, уже є тиском на Конституційний суд і на його суддів. А що стосується законопроекту, про який ви говорите, то мені здається, будь-хто, хто звернеться в компетентні органи з заявою про злочин, буде абсолютно правий, оскільки там очевидні ознаки зазіхання на державний лад України.